У Києві вперше пройшла олімпіада з робототехніки серед дітей. Майже 500 юних програмістів намагалися створити власного робота. У цьому їм допомагали провідні фахівці з IT-компанії. Івана Еліна бачила, як усе було. У свої 12 він знає не лише шкільні предмети, а й мову програмування комп'ютерних систем. На олімпіаду з робототехніки Володимира привели батьки, тож нині хлопець разом із напарниками намагається створити власного робота. У нас місія. Представимо, що ми відправились на якусь планету і нам потрібно виростити якихось рослин. Рослин будуть жити в нашій фермі, тим самим виробляти всі потрібні нам препарати для того, чтобы мы выживали на данной представимой планете. По-настоящему это дело очень непростое. Разом із ним за перемогу в олімпіаді змагаються ще 500 дітей. У кожного завдання залежно від вікової категорії. У нас є три категорії. Це місія Кеплер, робототехніка Старт 1.0 і програмування. Їх вони використовують знання з електрики, з електросхемотехніки і з програмування, звичайно. В принципі, можна сказати, що от те, що роблять наші діти, це приблизно перший курс інженерного університету, там, наприклад, КПІ. Оцінювати юних програмістів зібралися провідні фахівці, які працюють в IT-компаніях. Вони кажуть, для виконання цих завдань важливий не вік, а бажання учасників. Легко в тому випадку, якщо це хоче дитина, а не батьки. В принципе, больше ничего не надо, просто желание ребенка, желание человека что-то сотворить. Чем больше уникальности, чем больше практичности в самой идее, в ее реализации, тем, соответственно, выше оценка. Організатори визнають, обрати переможців серед такої кількості талановитих дітей буде непросто. Втім, найсильніших чекають цінні призи, серед яких техніка і грант на навчання в одній з IT-шкіл. Івана Еліна, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер.